Лікарі називають таку валізку діагностичною міні-лабораторією. Тут є усе необхідне для надання першої медичної допомоги та навіть обстеження пацієнта. Розрахований набір на фахівців у селі, аби люди у глибинці могли отримувати допомогу, не долаючи десятки кілометрів до найближчої лікарні. Наші сільські жителі не обов'язково повинні їхати в обласну лікарню або в інше медичне учреждення третичного рівня, а ми можемо, благодаря маючимся планшету і інтернет-сетям, передавати обслідування на через телемедицину ми можемо передавати спеціалісту в обласну лікарню, а якщо треба, і в Київ. У такій пересувній лабораторії є електрокардіограф, термометр, вимірювачі тиску та пульсу, тест-смужки для визначення рівня холестерину та цукру у крові. У набір входить навіть апарат, який може взяти зразок тканини. В деяких сільських фельдшерських пунктах такого навіть у 21 столітті не бачили. От тут загорається лампочка, і все, і потім ми знімаємо, що нам, допустимо, якийсь проблемний участок кожи, слизистої. Більшість приладів одразу передають інформацію про стан пацієнта на спеціальний планшет. А вже звідти показання надсилаються профільним лікарям за допомогою 3G. Щоправда, чи буде така система працювати у глибинці – велике питання. Тут не завжди добре працює мобільний зв'язок, не кажучи вже й про мобільний інтернет. Тож навіть кваліфікований лікар може зіткнутися з проблемами. Ось це, собственно, сам фонендоскоп. Це крепиться ось так, да? І сюди, да? Ну і крепиться сюди, правильно? Угу. Все цепляється. Да, и слушается. Врач на другом конце или там другой пульмонолог эту запись может, если прослушали, легких прослушать. Один такий набір коштує 42 тисячі гривень, проте технікою забезпечили лише Окнянський район. А загалом в Одеській області понад 500 фельдшерсько-акушерських пунктів. Та коли там з'явиться сучасна медична допомога, взагалі невідомо. Все залежить від наявності грошей у бюджеті. Валерія Наумова, Ксенія Сітінська, Гліб Овчинніков, Перший міський.